Максиму 12. До навчально-реабілітаційного центру Горлиця потрапив рік тому. Ділиться. З 8 років його майже повністю виховувала вулиця. А в центрі не лише навчається, а ще й займається садівництвом. Разом із вихователями доглядає за ділянкою, де вирощують овочі та фрукти. А ще навчився їздити на велосипеді. Ну, раніше не вмів, коли був вдома, а мене Ігор Анатольович навчив. За день. Он мне показал, как ездить, подтолкнул, я попробовал и получилось. Не с первого раза, но получилось. Матір Максима позбавили батьківських прав, тому хлопець і перебуває у навчально-реабілітаційному центрі разом із молодшою сестрою. Маму за цей рік вони жодного разу не бачили. Максим не приховує задоволення, що опинився у Горлиці, але надії зустрітися з мамою не полишає. Ну, я хочу, щоб мене мама забрала і щоб вона більше ніколи не пила. У навчально-реабілітаційному центрі Горлиця 191 дитина. 19 із них – повні сироти. Сюди потрапляють діти із психофізичними вадами розвитку, віком від 5 до 18 років. Додатково до звичайної освітньої програми тут є заняття з реабілітологами та психологами. Педагоги крокували, визначили маршрут, який нам давав можливість максимально допомогти цим діткам поправити їх вади, відкоригувати, що можливо, і зберегти той ресурс здоров'я, який є у дитини. Для дітей, яким необхідне медичне супроводження, влаштували День здоров'я. Фахівці лікарні імені Мечникова та обласної дитячої лікарні провели спільний огляд. Сьогодні приїхали 5 лікарів з лікарні Мечникова, це висококваліфіковані лікарі, які мають великий досвід. Це і лор-спеціалісти, челюстно-лицевые, это и нейрохирурги, которые будут принимать детей, которым нужна консультация. Якщо під час медогляду виявлятимуть якісь порушення здоров'я, то далі направляють дітей на лікування. А якщо потрібно – операцію. Також медики обговорили з працівниками центру протиепідемічні заходи для учнів і педагогів. І зараз наша ціль, щоб діти, помимо того, что у них есть их сопутствующая какая-то тяжелая патология, не заболели инфекция COVID. Діти діляться, лікарів не бояться. У черзі на медогляд розважали журналістів піснями та віршами. Гуляли, луки, вийти, гуляли, понітали, от як У навчально-реабілітаційному центрі Горлиця кажуть, диспансеризація для учнів проводиться 2 рази на рік. Втім, через карантин не до всіх фахівців можна було потрапити на прийом. Такій допомозі від обласних лікарів дуже раді. Ми потребуємо дуже допомоги і підтримки цим діткам, особливо в цей час, коли ми не можемо виїхати, не можемо відвідувати лікувальні заклади. А сьогодні приїхала така команда досвідчених фахівців, які зараз вже оглядають діток. Я думаю, що це дуже велика допомога, велика підтримка. Стас Коновалов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.